На першу травневу акцію на площі Конституції зібралося близько півсотні прихильників радянського минулого, приблизно стільки ж патріотично налаштованих активістів. Учасники одного мітингу скандували «Мір Трудмай» та співали пісні часів СРСР. У відповідь чули від учасників іншого «Слава Україні, героям слава» та «Серп і молот, смерть і голод». Активісти, що виступали за єдність та незалежність України, тримали у руках траурні вінки та плакат з перекресленим радянським символом. Кажуть, влаштували такий перформанс на знак поховання комунізму в Україні. Традиційно 1 травня проросійські сили у Харкові виходять на мітинг. Ми прийшли його промоніторити на наявність забороненої комуністичної символіки. Ці люди в більшість своїй або партійні апаратчики, або чекісти, які на пенсії. Тобто ці люди самі по собі величезні українофоби. В 2014 році вони приймали участь в побутті проукраїнських активістів. Ми прийшли сьогодні їх потролити. Усі мітингуючі пройшли ходою до стели, встановленої на честь першої харківської майовки біля Благовіщенської площі. Рух автомобільного транспорту за маршрутом колони перекрили. Охороняли обидві акції більше 200 правоохоронців. Після того, як прихильники радянської влади хотіли покласти квіти до пам'ятного знаку, противники ідеології часів СРСР почали кидати тюльпани назад у натовп. Лідера організації «Трудова Харківщина» Павла Тищенка невідомі облили зеленкою. Друзья, поздравляю с Днем солидарности трудящихся. Це хворі люди. Хворі люди, вже, кажеться, всім все понятно, але, тим не менше, вони на своєму настаєвають. Яка ж слава Україні, яким героям, якщо такі герої у нас в країні? Чоловік звернувся із заявою до поліції. Загалом, розповіли правоохоронці, під час першотравневих заходів у Харкові грубих порушень громадського порядку не було. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.